Відділення поштового зв'язку в Миколаївці не впізнати. Тепер нічого не нагадує про те, що будівля була майже зруйнована через прямі потрапляння снарядів під час АТО. Близько півроку тривало відновлення будівлі. Відділення капітально відремонтували завдяки допомозі уряду Японії і партнерській підтримці програми розвитку ООН. Подивитися на результат прибув надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Шігекі Сумі. Да, конечно. Как в Донецком регионе, в Луганском регионе, кроме почтовых отделений, мы планируем восстановить около 40 школ и несколько больниц. Было выделено 82 тысячи долларов на восстановление этого помещения и 500 тысяч гривен было выделено предприятием «Укрпочта» для оснащения этого помещения. И вот сегодня посол специально прилетел, губернатор приехал, чтобы этот важный объект для города Николаевки был открыт. Уряд Японии допоміг відновити не лише відділення «Укрпошти». Серед відремонтованих об'єктів – центральна районна лікарня і насосна станція. От ми сьогодні з паном послом достатньо багато обговорювали, ну, багато, наскільки могли. І я говорив, що десь до березня хватить грошей на відновлення інфраструктури, щоб їх ефективно використати. Десь з березня ми очікуємо використання коштів Європейського інвестиційного банку. І дуже очікуємо, що десь в серпні місяця наступного року запрацює трастовий фонд по відновленню миру на сході України, і ми продовжимо цей тренд. Гроші японського уряду направили на ремонт будівлі, відновлення стелі і вікон. «Укрпошта» за власні кошти закупила обладнання і новенькі велосипеди. Листоноші радіють, працювати стане легше. Это очень удобно, быстро и не ногами. Конечно, у меня в подчинении два села, так что удобнее, конечно, чем пешком. Это же быстрее. Очень удобно. Я счастлива. У меня дальний участок. Я давно ждала б такий велосипед красивий ще. Після урочистої презентації відділення «Укрпошти» відкрили алею дружби на знак вдячності місцевої громади Японії за допомогу у відновленні Миколаївки.